Від маленьких до дорослих у надзвичайно сильну зливу. У Луцьку на театральному майдані зібралися небайдужі люди та рідні бійців полку «Азов», щоб відстояти честь полонених азовців та тих, хто загинув у Оленівці 25 липня. Я дружина бійця полку «Азов». Звірський вчинок рашистів не може бути залишений без покарання. Світова спільнота повинна реагувати та діяти, аби зробити все для порятунку полонених українських героїв. Мій брат – вірний син України. Знаходячись на зосталі з тяжкими пораненнями, він все одно хотів допомагати побратимам захищати країну. Я захоплююсь його витримкою та мужністю. Він є прикладом для братів та племінників. Зараз він знаходиться в руках у ворога, але ми віримо та чекаємо, що він та усі герої повернуться додому. Слава полку «Азов». Тож мета акції у центрі Луцька – нагадати ще раз усім, що ми не маємо права мовчати і втомлюватися від війни. І повинні зробити усе для перемоги та повернення полонених захисників додому. Україно, мати героїв, зігріло серце мого. Крилим бурею вітру Кавказького, шумом карпатських ручаїв, гуїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним голосом софійських дзвонів Української національної революції. Основні положення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Утримання військовополонених лежить на стороні, яка взяла в полон.
Вона зобов'язується забезпечувати належним чином військових, зокрема їжею, одягом, місцем проживання, медичною допомогою тощо. Військовополонені повинні утримуватися глибоко в тилу і в сприятливих для проживання умовах. Заборонено утримувати полонених біля зони бойових дій, в місті з несприятливим кліматом, антисанітарією чи в пожежонебезпечних умовах. Заборонено вбивство, катування, знущання з військовополонених, забороняється також покарання їжею. Харчування в таборі повинно бути на рівні з харчуванням військовослужбовців у казармах. Вода повинна бути в достатній кількості. У таборах військовополонених має бути торгівля продуктами та предметами побуту. Сторона, яка тримає військовополонених, бере на себе їх повне і безплатне лікування, включаючи протезування. У кожному таборі мають бути лазарети, а полонені повинні проходити медогляд кожного місяця. У разі переміщення в новий табір, полонених мають попередити заздалегідь. Також є обмеження щодо транспортування поранених військовополонених. Військовополонені мають право на зовнішні зв'язки і спілкування з близькими. Вони можуть отримувати та відправляти листи, посилки тощо. У разі винесення судом смертного вироку, держава-покровителька має бути сповіщена про це негайно. Вирок не може бути виконаний ще щонайменше 3 місяці після його винесення. Сторона, що тримає в полоні, зобов'язана відправити важкопоранених чи важкохворих на територію країни полонених відразу, як їх стан дозволяє безпечне транспортування. Померлі в полоні мають бути поховані з честю, а їхні могили повинні мати всі необхідні відомості. Це лише частина основних вимог, які мають виконуватися державами, які тримають в полоні військових країни супротивника. Порушення з боку Росії, про які ми знаємо, ймовірно, лише крапля в морі. Воєнні злочинці мають нести відповідальність за порушення міжнародних гуманітарних прав. Росія – країна-терорист. В лапах російських окупантів, де ніжна, але сильна Катя Пташка може бути або закатована, або в'язнена як мінімум на 10 років. І врятувати і цю дівчину – моральний обов'язок нашого суспільства. Це лакмус для тих, хто вішає на шибок на себе ярлики феміністок, захисників прав і патріотів. Велику правду для усіх єдину наш голос.